Вітаю, 17 на годинниках і останні новини регіону на Суспільному. Відсьогодні навчання у школах і садочках Сум припиняється. 12 і 13 березня визначені як перехідний період. Створюються чергові групи у садочках і школах. Карантин діятиме до 3 квітня. У дошкільних закладах організовують чергові групи на весь період карантину, де буде обов'язковим щоранку медичний огляд для виявлення дітей із ознаками ГРВІ. Навчання школярів планують організовувати дистанційно. Про це на міській комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій сказала виконуюча обов'язки начальника управління освіти Тетяна Дрига. Діти, перебуваючи на карантині, будуть мати доступ до нових технологій електронного навчання і будуть навчатися. А далі, коли вже будуть розроблені певні рекомендації Міністерством освіти щодо того, що повного опанування матеріалу навчального, тоді вже ми будемо теж бачити, яким чином діяти. У дошкільних закладах освіти будуть організовані чергові групи, звичайно, на той випадок, якщо дітей неможливо буде пристроїти десь поза садочком. Але при цьому буде організована медична перевірка на час прийому дітей в садочку. Також на комісії заборонили проводити всі спортивні та культурно-масові заходи по місту, незалежно від кількості учасників. Також довести до відома суб'єктів господарювання, які займаються розважальною роботою, це і нічні клуби, необхідність заборони проведення заходів масових. Члени комісії проголосували за посилення заходів по дезінфекції транспорту та місць скупчення людей, магазинів, торгівельних центрів, адмінустанов. Місцем тимчасової обсервації для людей, які прибудуть із країн, де є випадки захворювання, визначили санаторій-профілакторій Олдиш, ПАТ «Сумихімпром». Адміністративні установи працюватимуть у звичайному режимі. Для Центру надання адмінпослуг та управління соцзахисту вирішили придбати інфрачервоні термометри для вимірювання температури. Це від тисячі і більше наших мешканців. Тому пропонуємо все-таки дати доручення нашому господарському відділу для того, щоб збільшили кількість тих працівників, які будуть працювати в режимі, в тому, що працює Центр надання адміністративних послуг, щоб вони проводили постійно вологе прибирання, я так розумію. Потім, щоб закупка була оптова, яка здійснена дезінфекторів цих. У Сумах, за словами заступника директора Сумського обласного лабораторного центру МОЗ Михайла Мацюка, наразі чекають результатів аналізів на коронавірус з Києва сумчанина, який 3 місяці був в Італії. Людина за симптомами, не треба було госпіталізувати, проводить його і в домашніх умовах, як звичайний. Однак ми не впевнені в тому, що він приїхав 4-го числа і говорить про те, що він здоровий і нема в нього коронавірусу, ми не можемо. Тобто та ситуація, коли це називається «лучше перебдіть». Ми просто пішли чуть-чуть вперед і рішили перестрахувати себе. З моєї точки зору, з точки зору епідеміолога, це звичайна інфекція грипоподібна, будемо так, інфекція, яка є в природі. Вона важко переноситься похилими людьми, людьми з якимись, так сказати, вадами із серцем, із легенями, чи з діабетом і так далі. Для них це дуже важливо. Для молодих людей, в яких нормальна імунна система, вони переносять її досить легко. За словами Михайла Мацюка, результати дослідження на коронавірус сумчанина мають прийти до кінця цього дня. Коли надійдуть експрес-тест-системи до нашої області, посадовець не знає. Їх обіцяло централізовано закупити Міністерство охорони здоров'я з Китаю. Маршрутка та швидка допомога зіштовхнулися сьогодні в центрі Сум. За інформацією патрульної поліції, близько 11 години швидка везла у лікарню дитину. На перехресті площі Покровської та набережної річки Стрілки в неї в'їхала маршрутка номер 20. Обидва авто отримали механічні пошкодження. Дитину пересадили в іншу карету швидкої допомоги. Матеріали про аварію патрульні не оформляли. У результаті дорожньо-транспортної пригоди тілесних ушкоджень ніхто не отримав, а водії дійшли обопільної згоди по складанню повідомлення про ДТП, а саме Європротоколу.
Сумська міськрада зібралась вчора на позачергове засідання для скасування свого ж рішення, прийнятого 26 лютого. Рішення про надання дозволу товариству «Рустам Груп» на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у Сумах на проспекті Михайла Лушпи. 26 лютого два депутати заявили, що помилково проголосували за це рішення і просили відкликати свої голоси. Їм відмовили через відсутність такої процедури. На вимогу депутатів Володимира Чепіка та Дмитра Лантушенка міський голова Олександр Лисенко зупинив дію зазначеного рішення міськради і скликав позачергову сесію повторного розгляду земельного питання. У чому суть проблеми, розбиралися наші журналісти. Ось цей магазин і став причиною скликання головою міста Суми Олександром Лисенком позачергової сесії. Історія почалася у листопаді 2017 року, коли рішенням сесії міськради ФОП Нелі Краснопольській дозволили тут поставити кіоск для торгівлі овочами та фруктами. Через рік підприємиця на кіоск зареєструвала право власності через держреєстратора Олену Ліпкову. Своєю чергою держреєстраторка оформила приміщення на підставі документів, виданих управлінням Державного архбудконтролю Сумської міськради. Через 9 днів Нелі Краснопольська продала кіоск ТОВ «Рустам Груп». Це засвідчила та ж сама держреєстраторка. Новий власник восени минулого року зніс старий кіоск і поставив оцей новий. Говорити на камеру про обставини історії держреєстраторка та власник кіоску Рустам Кадиров відмовилися. Мабуть, вивільнити електронні документи, підстави. Вибачте, я зараз не можу вже розмовляти домовно людина. Там, повірте, нічого цікавого нету. Я не маю бажання ніякого коментувати це. Мені зараз більше цікавить питання, як воно далі буде, тому що я ж теж заложник, мені воно не дуже цікаво. Надання ТОВ «Рустам Груп» дозволу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки під магазином по проспекту Лушпи цього разу депутати не підтримали. З 27 присутніх за двоє, утрималось п'ятеро, проти восьмеро, не голосувало 12. Генплану ця ділянка не відповідає, майно сьогодні зареєстровано незаконно, тому ми сьогодні витували цей проєкт рішення. Далі ми будемо юридично звертатися до суду, якщо потрібно. Олександр Миколаївич, але ж право власності держреєстратор сам початку вже зареєстрував на підставі тих документів, які були видані Державною будівельною інспекцією в місті Суми. Тобто ви не бачите в цьому корупцію? Зараз ми це все з'ясовуємо, і на ДАБІ сьогодні опрацювало питання таким чином, що сьогодні ми вважаємо, що там майна не існувало. Документи, за яких павільйон і був зареєстрований як капітальний магазин, видало управління архітектурно-будівельного контролю Сумської міськради. Право власності виникло на об'єкт, який там повинен бути як тимчасова споруда. А на сьогоднішній день є реєстрація як капітальної споруди. Тому нашому управлінню доручено підготувати даний пакет документів щодо розгляду його в судовому порядку. Ігор Стрільцов, Сергій Малевський, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми. У Сумах завершився баскетбольний турнір обласної спартакіади з баскетболу серед команд закладів вищої освіти 1-2 рівнів акредитації. Сьоме місце у підсумковій таблиці посіла команда Сумського коледжу харчової промисловості Національного університету харчових технологій. У матчі за 5-6 місце команда Конотопського політехнічного технікуму поступилась з рахунком 19-37 Романському коледжу Київського національного економічного університету. Хто здобув медалі спартакіади, знає Олександр Качанов. Бронзові нагороди турніру розіграли дві сумські команди – будівельного та медичного коледжів. Перемогу з рахунком 61-16 святкували медики. У фіналі зустрілись минулорічні фіналісти – Путильський педагогічний та Сумський машинобудівний коледж. Першу десятихвилинку виграли баскетболісти з Путивлю. На 19 їх очок сумчани відповіли лише 4. У другій сумчани відіграли 8 очок і на перерву команди пішли з рахунком 38-31 на користь путивльських педагогів. Після великої перерви жодна команда не змогла виграти десятихвилинку. Третя завершилась з рахунком 11-11, четверта – 13-13. У підсумку перемога з рахунком 51-44 баскетболістів Путильського педагогічного коледжу. Разом вже зустрічаємося вже не перший рік, це вже четвертий рік поспіль фінал. Ну, минулого року ми виграли, цього вони року виграли. Це ж таки, це гра.
Суперник втомився. Ми знали, що вони втомляться, що у них два основні лідери. Старалися натиснути на них, щоб вони думали, як заощадити сили, а не про баскетбол. Це в якійсь мірі спрацювало. По завершенню турніру команда Сумського медичного коледжу отримала бронзові медалі обласної спартакіади, Сумського машинобудівного – срібні. Золоті та звання чемпіона здобули студенти Путильського педагогічного коледжу імені Руднєва. Олександр Качанов, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми. І на цьому все. Новини вечір продовжимо о 19:00. На все добре.